народження церкви. Церква народилася вже на Голготі, практично в смерті з Ісусом. Там народжується церква. А то є вже таке завершення того нового сотворення, коли Дух Святий сходить на тих, які увірували, що Ісус Месія, Спаситель світу. Питання на вас. Хто воскрес Ісуса на третій день з гробу? Святий Дух. Ми можемо так сказати. Отець Небесний воскрес свого Сина, Ісуса Христа. Ми можемо сказати, Дух Святий, Дух Ісуса Христа воскрес Ісуса з мертвих. А можемо сказати, Ісус силою свого Святого Духа на третій день воскрес з мертвих. І так правильно. Зробив це Дух Святий. Він воскрес Ісуса. Що зробить Дух Святий з нами, які повбивані, або були повбивані гріхами? Що зробить Дух Святий з нами? Воскресить нас. До чого нас воскресить? До гріха? До життя вічного. Тобто то є яке життя? Життя з Богом. А конкретно життя з ким? З Ісусом. В Дусі Святому. Кого ми наслідуємо? Чому ми наслідуємо Ісуса? Однак є то воля Отця Небесного. Але чому ми маємо наслідувати Ісуса Христа? Бо Він постраждав за наші гріхи і переміг диявола, який нас тримав в рабстві смерті і в рабстві гріха. Він його переміг, взяв йому всю владу, відкрив ту в'язницю, ту тюрму, в якій ми були, ту гріховну, темну тюрму, і випустив нас на волю. І про це ми маємо наслідувати Анця Божого. Бо Він переможець, зруйнував царство темряви. Вже так сталося на Голготі. А коли ми приймаємо Духа Божого, ми потім спроможні наслідувати свого владику. Ми спроможні йти слідами за Ісусом. Ми маємо силу Божу в собі. Бог, Дух Святий, нас освячує. Кожного дня нас умертвляє. Наприклад, наш язик. Нашу похідь, тілесність нашу омертвляє. Робить в нас гріх нечинним. І робить нас спроможними, робить діло Отця Небесного. Виконувати волю Отця Небесного. То все є діло Святого Духа. Не самі від себе ми спасаємося. Не самі від себе ми зможемо змінити своє життя. Не самі від себе маємо силу до добрих діл чи наслідувати доброго пастира. Є то все ласка Святого Духа. І ми маємо час перед П'ятидесятницею. Ми не мусимо чекати до зелених свят. Ми можемо бути сповнювані Святим Духом по цілий календарний рік, по цілий церковний рік. Кожним днем ми маємо сповнюватися тою силою з висоти. А сьогодні ми прочитали Євангелію про живу воду. І тою живою водою є Дух Божий. Ten Дух, який воскрес Ісуса, хоче воскреснути твоє життя. Хоче тебе перевести зо смерті до життя. Зо смерті гріха до життя з Ісусом. То хоче зробити Дух Божий, Дух Отця і Дух Сина Божого. Ви віруєте, що Богу є це можливе змінити ваше життя? Віруєте, що Господь Бог є приготовлений вас воскреснути з мертвих? Я думаю, що це відбулося вже в часі Пасхальному, на Велику П'ятницю, коли ми ходили з плащаницею, а коли ми потім сказали, чи співали Христос воскрес і свідчили, що ми разом з Ним воскресли. Силою Духа Святого Бог нас воскрес до життя з Ісусом. Вчора тут був, вже більше раз, тут був брат від євангелістів з доброї новини. Ви, Дрогобичани, знаєте. Є і журнал, чи газета «Добра новина», так?
І вони хочуть брати участь на тій акції протесту проти тій гидоті гомосексуалізму сьогодні. Бачите, хочуть брати так, як браття наші православні в Тернополі, хто був брав участь в Тернополі. Більшість з вас, можливо, і була в Тернополі. Ви з Дрогобича volili автобуси зо Самбора. Так сьогодні хочуть приєднатися протестанти. Бо бачать, відчувають ту потребу з'єднатися з нами в боротьбі проти гріху. І вони хочуть засвідчити, що Дух Святий і на них вилився. Так, як то було, наприклад, в Корнелієвому домі. Як вони не були юдеями. Вони були поганими, і Дух Святий там вилився. А вони розпочали новими мовами молитися і пророкувати. Бо Бога не можна зв'язати. І Він діє, Він ване Дух Божий, як Він сам захоче. І прийде до такого життя, де побачить відкрите серце. Takže my radíme z toho, що і браття євангелісти приєднаються з нами. І ми з'єднаємося в Ісусі проти гріху, проти дияволові, який ще тримає в своїх кайданах це місто священиків, єпископів, мирян, які не розуміють подув Святого Духа і не розуміють значення часів, не розуміють, що Бог сьогодні хоче від нас. Розуміли би, коли би в Дусі Божому перебували. Вони би зрозуміли, так як і ми розуміємо, що треба боротися проти духу Антихриста, який увійшов прямо в церкву. Ми свою віру в Ісуса Христа, а тим, що ми приймаємо Духа Воскреслого Христа, ми є спроможні, як Бог через нас, як через вибрані інструменти, може прогнати, екзорцизувати ту владу темряві з церкви. Але Бог потребує людей, які будуть послушні Його волі і будуть просто віддавати своє життя на служіння Богові. Ми є тут, щоб ми віддали своє життя на служіння Богові. Наслідуємо приклад самарянської жінки. Коли ми читали цю Євангелію, Дух Святий мені говорить, свідчення двоє або трьох людей є правдиве. Але єврейська традиція не думає про жінок, бо вона є на другому плані. Ви знаєте, що Адам був перший сотворений, а з нього була сотворена потім жінка. І так то є і в єврейській традиції. Жінка є як коли би другорядна. Її свідчення не так важне. Ми можемо побачити приклад, що жіноче свідчення не так важне, коли ми побачимо на Христову Пасху. І були tu перші мироносиці, коли не беремо Матір Божу, вона то в tajnosti скривала, що Ісус воскрес, але мироносиці перші побачили воскреслого. А коли прибігли до апостолів, щоб розказати цю радісну новину, що гріб порожній, бо ангели їм це оповістили, а вони дійсно переконалися, що Ісуса вже нема в гробі, то апостоли не хотіли вірити їм. Петро перший біжить із Іваном до гробу. Біжить так, що Іван, хоч він молодший віком, не вистачає силами за ним. Вони біжать, бо не вірять жінкам. Хоч їх було більше, як двоє-троє. To boli всі ті жінки, які стояли під Христом, вони побачили, що Ісус воскрес, вони і бачили порожній гріб, а потім і Ісус їм об'явився. Ну, апостоли не вірили свідченню жінкам, аж поки на власній шкірі не переконалися, що то так є. І навіть Тома не хотів вірити свідченню 11. Ну, 10 їх там було, коли Юду Іскаріота не рахуємо, він повісився. Так 10 їх було, а були там ще учні якісь, так? Но не вірив він свідченню своїх співбратів. Тома. Ісус сварить його. Ісус сварить Тому. А сьогодні ми бачимо самарянську жінку. Ісус говорить з самарянкою, ані не з юдейкою, коли б з юдейською жінкою, але напівпоганкою. Він розмовляє, він розпочинає діалог.
apostoli, які наближаються до Якової криниці, де ця жінка прийшла почерпнути воду і розмовляла з Ісусом, дивуються, як це, що він розмовляє з жінкою. Ісус розмовляв багато разів з жінками, наприклад, з Марією Магдаліною, яку захистив від ясної смерті. Він розмовляв з жінками, наприклад, з жінкою, який помер син, в найме, наємська вдова, пригадуєте? Він сказав, твій син воскресне, бо я є воскресіння. Дух воскресіння увійде в його життя, він воскресне, побачиш воскресіння власного сина. І так сталося. Він розмовляє з жінками. І тут розмовляє з самарянкою і говорить до неї, дай мені напитися. Господь мені робить асоціацію. Дай мені напитися. Ми побачимо на Голготу, а Ісус говорить, спраглий я. По чому є спраглий Господь Ісус на хресті? А по чому є голодний чи спраглий біля Якової криниці? Ясна справа. На дворі спека, як тут в церкві. Можна 40-45 градусів, лебо то було о півдня, 12 година дня, а в святій землі спека, сонце над головою, і жодне, можна, дерева там поблизьку не були коло Якової криниці. Ісус втомлений з дороги, бачите, що апостоли розходилися до міста до Сихару купити щось до їжі. А він був спраглий. Як людина досконала, але був спраглий. Але Ісус є спраглий більше не тієї води, яка є в Якової криниці, хоч і то є дар Божий для людей в таких краях сухих, де є посуха. І то є великий дар Божий. Хто має криницю, то є велике майно. To je veľké majno. Ale Ісус є спраглий по чомусь іншому. Коли Він говорить, я є спраглий, дай мені напитися.